Всім привіт! Продовжимо грати на карті Горбані. Так, посівна закінчилась, там єдине що. Пови дошкрібають від бур'янів. А я думаю поїхати розкидати ще добриво. Так як я продав сівалочку. Так, щось ця сівалка в нас. Продав тую, що СЗ-3.6. Все щось живе своїм життям. Не хоче стояти на місці. Щось її суне. Так вже краще. На рахунок того, щоб зробити дешевші ціни на добриво, взагалі ніяк не вийшло. Я вже стільки модів перекачав, міняв і нічого не виходило. Так, але перш я, мабуть, куплю поле, те, що я продав. 130, це у нас вийде ще 70. 1000 станеться. Капець, то я їх, по суті, що? По суті, треба поїхати це дерево якесь приволокти, продати. Ну, цей трактор у нас не 70, тягнути буде краще. Я думав, чому воно завжди падає? Так, де це дерево? Десь тут має бути. Що тут у нас? Амалень. Оліно, де основне? 4 тони. Це довбенило з цими тросами. 700 кілограм. Що вона така гілячка? Знову візьми її зараз туди довези. Ні, все нормально поки що. Ой. Що можливо і хватить. Скачав я український пак різних добрив, там і салітра, і така, і всяка, яка хоче, там все що можна. Але ціну я міняю, не міняється, вона вшита в карту чи в ігру, я не знаю. Ціни дикі просто. Це що я можу продати по дона? Це гербіциди, вони дорого не коштують. Дивіться просто, скільки тут всього є. Вапно. Тернопільський кар'єр. Так, селітра аміачні. Карбоміт. Український. Бачите? Все.
Зараз грошики тютю. Чи таке 2000? Це ніщо. А це тут стоїть, звісно, круто. Це 150-й вже з пустеньким баком. 4000. 4000 гривень нам не хватить. Треба час мукнути, де воно. Що? 22. Зате поліно нам дали нормально. Дуже чекавитий Пастернак збирати. Пастернак. Поняв. У новій фермі вже буде українська вокалізація, не будуть нарешті нашою мовою все писати. Єдине, що багато модів буде виходити, і більше всього на їх так і нашої мови не буде. Можуть бути навіть проблеми, типу, якщо вибрати українську вокалізацію гри, то, наприклад, якісь моди, які мають або англійську, або російську озвучку, вийде таке, що буде вибиратися англійська. Тобто буде якийсь курсплей на англійській мові. Та щось так помалу їде. Чи так і має бути, чи що? А, 12 уже. Да, і 2000 нам зараз що? Не хватить. Ай, помалу. Ой, довго. Ну, мало їде. Де 15 швидкість, 20. Як зато закінчується саме добриво? Ну, жесть. Це ж два рази треба його, по ідеї. Два рази. Ні, то я зараз як підрозчитаю, то кажеться, що це все даремно робиться. Це добриво. Більше всього так і буде. Ізвість чи вапно правильній? На його ціна маленька, дуже маленька. Ну його довго розкидати, да, там, бо воно швидко закінчується, але там ціна. І бонус 15%, ще й на 3 посіви, це виходить, можна зразу помножити на 3. 15 на 3, це що у нас вийде? 45. Це да. -500, я ще навіть не прийшов в одну сторону. Бомбезно. Сенс цієї карти зроблений на те, що за цього поле купити 2 мільйони
на 2 мільйони овесу засіяно. А може з цими з кропивкою буде покраща ситуація? Хоча там теж таке воно дорогезне. Ці добрива, що просто жесть. Не знаю, що то лелека. Там тінь бузька якоїсь була. Бузька лелеки. Ну, це таке, що як тут на 6 гектарів, а 20. Ну, якісь довгі. Потім ще оці поля доєднати. Щось хотів глянути, щось хотів. Не, зберігати нам не буде, де. Щось ти не їдеш? Їдь, давай. То їм теж в оренду взяти. Не пам'ятаю, чи я за це показував, чи розказував. Я не знаю, що він там робить. Але я з'являю ти площу поля. 6,5 гектарів. Да, це я тут, звісно, такі просівчики понароблював. Ну і там 3,5, да? Да, може 4 навіть. 10, і ще там біля хати один. 11 нещасних гектарів. 24. Типове купити б. 2 мільйони, здається, всього коштує. 2 мільйони. Да, це капля в морі, гляньте. Далі йдуть поля. А, да, я на їх добре вносити не буду. Хіба що може там пирскавкою, ну, якщо буде вигідно. Бо поки що це дуже затратно. Воно навряд окупається. Сильно навряд. Буду я на 70 тисяч більш продам тут врожаю. 70 тисяч. 70. А за роботу ще ж трактор їхав.
Мінімум має бути на 200 тисяч більш врожаю. Тільки вийде надія на одну землю. Ну, тобто, що більше сіяти площ, взагалі не вдобряти. Ну, це так, на карті горбані. При тому, що я ж граю на легкий, рівень складності. Ну, так. Да. Хоча я не скажу, що різниця велетенська, я там джамп брав лис. О, щось от не їдеш ти. Непонятний трактор наш. Дві тисячі, три тисячі треба на це поле. Три тисячі плюс-мінус. Три тисячі. Три тисячі. Так, закінчив, да, МТС? Да, він закінчив. Зараз здамо його в ломбард назад. Ну, як йому їхати важко? Мотор розвалюха. Треба досипати. Давай, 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 давай. Нарешті. Що це? Це бісувалася штука глючена. Ось у смиканку робить.
5 солярки спалено. 200 літрів. 200 літрів. Тут четверта передача є, але він скоро від її не їде. Економії просто. Тут в ЕБУ зашита максималка 30 просто. Ай, дорогі, песик. Зараз ми всі дружно йдемо куди? Спати. Це ж посіяно, нібито. Може й ні. Як завжди якась єрунда. От там Пастернак. Недатковий урожай 50-70. Так, цей прицеп чомусь зміщений. Цей сон, цей сон. Ніколи нормально не буде продаватись. Це відчуття. Та й грошей зараз немає. Кожен раз їм підсипай, ну це дуже тупо якось. Ну страшно тупо просто. Насип ту кучу та й все. Давай вже дошкрібуй. Плюс і Пастернак уже, мені здається, 5 років підряд росте і все. Більш нічого. Крім його. Нужна прикатка. Да. Побачимо, що це в нас вийде. Там нібито ціна якась прям гігантська, ну той Пастернак. Чим узі-бузі. А, я яйця повезу продавати скоро.
Але перш хай ТМТС дошкребе. Ну довго шкребеш, довго, довго. Що ти вже шкребеш? Та до сраки таке шкребання. Взяв, влупив, поїхав. Ні, щось шкребеться. Якби купити оте поле. 2 мільйона. Ох, там би було БВС. Ой, ой, ай. Зразу на те поле 10 нив треба, щоб упашили просто. Так, давай на базу їдь. Що ж, де поки згорнеться? Може нам тут стоїть як просто стоїть. Цей сон, цей сон. Мені знову сниться. Пам'ятаю, як ХТЗ продавався з 99% знижкою. Мені таке один раз тільки попадалось. 99%, щось 5 тисяч гривень. Цей на 240 коників. Ну тут як завжди все печально і все погано. Чуть-чуть треба сипнути. Пересипав, мабуть. Тим курей, здається, в мене все нормально там. Нема місця. Паємо повністю. Зараз МТЗік. Вау, що? А, обманка. Нас знову киданули, нас знову обманули. Гляньте, оце вже чутко, бачите, ржавенький, оце бомба. Я його хочу купити. Дивіться, за що тут настройки? Дивимося настройки, а тут кругом нулі. Але зато 180+. Брехуни. Якісь колеса передні. Мені маленькі. Тонувай. Кріплення, що спереду можна? А. Синка якась. Фільтр, криша і кондиціонер. Глушитель. Крівобризговики, щитки, наклейка, скудна наклейка, оце PSUA, Modding Team. А, тут куча їх.
Українська щось. Блін, півмільйона. Може я зараз почну пашити дерева просто. Безбожно. А, і цього їм те запродам. А яйця ще ж є. Да, може вийде щось. Хоча, а ні, лучше я... А де та штука? Перш треба зберегти гру, бо... О, є така штука, як світло, яке пропадає. Там-тарам-пам-пам-пам-пам. Щось я... Не зовсім то поняв. Це бісить. Лимона никше. Нормально. Чотириста вісімдесят тисяч за мотозовочку. Новіших зразків. А як вона бурчить? Будіться скидка. А, 51%. Нормально. Поїдь купити. МТЗ, МТЗ, купив МТЗ. Капець, треба деревини накрасти. Прям кучі, просто кучі дерева. Кучі дерева. Та я і забувся, що більш 4,5 тонни не можна. Мабуть, все-таки ця мета ціль недосяжна. Тим більше вони не встигнуть зробитись деревина. Точно я за це забув, що десь за сутки. Так що МТЗик в прильоті буде. Прикольний такий. Нічого, ми потім чуть дозбираємо і купимо.
Він же ж продається так. Це ж бо вони всі тут. Не набагато й дорогші. 570. 750. Ну, дивіться, невелика різниця. У нас передком уже. Не зовсім зрозумів. Баг це чи що це? Там якийсь баг. Знову з цими цінами. Будемо користуватись слабиною модів і гри, будемо як справжні люди. 700. До якоїсь біди. Нулі. Чому різниця такого капота? Так, тут вже мотор балка, да? Ой, мотор. Міст. А мотор 81 коник. Це ж дряхво. Що пише, можна поставити крепше. Як? Ось так? Нічого не міняється. Фари, тонування, ББ. За двигуна не бачу. Що? Якийсь інтерактивний контроль. То вже що таке є? То пушка. Добре. Добре. Пастернак. Пастернак, хоч би не проспать. Коли там той увесь. Який посіяв пес, можна буде молотити. В оренду мінімум дві ниви треба буде брати. Нива це ціна дешевенька. Ну дивіться, як так, то не так. А як отак, то ось так. Це ще й турбова версія. Ну це капець би. Оцього то вже варто купити замість 1043 є, де він дуже мощний. 6 метрів, 180. Мото 400. Це ще й дешевше виходить. Продаємо ми цього МТЗК. Купляємо турбованого. Який буде вже в нас волокти мохи болото. Але знову мене грошей не хватить. Зараз глянемо, що в нас цінять МТЗ-ку. Що в нас? 250 тисяч. Нормально. Продаємо. 352. 352. Продаємо цю косилку, але вона стоїть копійки. Да. Смішні гроші. Потім купимо якусь ширшу, бо вона взагалі якась маленька така. Так, що там нам треба? 411. 411 так, а так? 447, от гадость. То
і зразу взяти з таким передком. Тюнінг руля. Так, візьмемо, включимо час. Десь ось так. Парник, що тут є вода? Є ще трошки водички. Зараз ці дерева повикорчовуємо. Що в нас? Таке дерево вже я не знаю. Його не довести так просто. Сім тонн. Ну, мене бісить, я не знаю, що це за мод такий. Пор'явий якийсь. Треба буде знайти, видалити. Щось за пилку відповідає. П'ять тонн. П'ять тонн це забагато все одно. Це 150 і... Блін, давай. Я вірю в тебе. Давай, мать. Це моя не пролізу. Тест 50.
Нічого не бачу. Да, намусорено знатненько. Я не знаю, що чекати. Сімсот. Що тут у нас виходить? Можна ще, мабуть, взяти час в наші руки. Я не бачу більше нічого такого. Чтіть, вершок дуба, це здається. Ключте, як десь там. А не, це вже інше дерево. Понял. Так, что там зараз нам грошей дасть? Дерево 100 років росло, я его спиляч. О, це да. Так, да. Я хоча не скажу, що це прямо ой-ой-ой, як багато. Це довбало, ну на що ти так падаєш, штопаєш? Так, що там? О! Тут я хочу такий колір, може колеса взяти, червоний. Ні, тут то хай буде синій. А, тут додаткова ціна, пішло воно взад. Буде ось тако. Так, дивіться, якраз.
А, у мене мінус. За доставку прийшли заплатити, я забув. Вон тут вже в нас. Повний фарш. Вони ж навалює, як дурне. Будемо готуватись яйця продати. Вона зараз зрушима щось нерадужна. Так, а цей поїде. Води підвезе для парника, бо там теж з водою. Замазався, мені здається. За доставку, блін, взяло і гроші, це капець. Як-не-як, ті помідори щось там продаються і капелька грошей йде. Так що в газо... Це в нас уже... Не все дуже радісно. А ще довго. А ОВС? Напиши вже ОВС молоти Тимона. Ні, не може. Не можно. Quattro МТЗ. Забавно, що нововведення в цій фермі було, це оливки, виноград. Скільки я цю гру граю, я ні разу, ні одне, ні друге, ні сіяв, нічого не робив. У нас гроші появилися. У нас появилися грошей. Ой, ну тут кнопку нажав. Мене поки що немає за що в оренду взяти техніку. Дарма заглушив. Два рази вже. Немає за що взяти в оренду. Таке життя, таке моє. А нива молотити якось же має, бо іначе все попропадає. What the hell? Прикольно, цей трактор мощний. Дуже. Якщо моторчика взяти ось цього. Ого, мільйон мотор. Перфекто. Виглядає. Ужасно. Виглядає жахливо. Єст. Так, а ще не виборенди на війну. Треба продати яюси. Зараз якраз протестуємо МТЗ-на. Вони ж нас навалює.
турбіна стоїть. Де там турбіна? Тут нема ніякої турбіни, нас обманули. Мала би стояти турбіна. Гігантська. Значить, фальшивка. Ви як дурне. Та ви що, хоч би яйця не погубить. 45 їде. Стейдж 3 стоїть, походу. Боюся би в поворотах не перевернутися. Так, тепер ми можемо взяти в оренду чудодійні комбайни під назвою Міба СК5. На рахунок тюків, можливо, ще поробимо тюків, кучу. Так, малі комбайни, борочні машини. Ждіть, якщо взяти. Що в нас тут? 5 кубів. І жатка до цього кембейна в нас. Щось таке, ні, не буду я брати. Бо то є дорого. Жалюзі? Ні, я за жалюзі. Орендувати 8 тисяч. Ой, куди ж це? Жатка. Орендувати, так. Ой, куди ти сідаєш? Мовчу, щоб Міва так заводила. Хочу звук пускача, брязкання, дин-дин-дин. Такий звук має бути. Так, мені здається, ОВС просте люто. Гляньте, вже я майже нічого не молотив. Я буду сіяти ОВС. Добре, курс. Куди ж поворотних полос? А на що воно? Не треба воно згенерувати. Начати. Ну, як завжди, десь йому цьому комбайнеру не нравиться. На рахунок часу треба його втихомирити. Так, зараз мені прийдеться завершувати гру. Якраз розгар, бо мають світло вирубити. Дебісів прицеп. Звернутися. Газуй, бо зараз світло потухать. Ого.
що вже повна, чи що? Погониш? Що з комбайном? Чи він молот? Чи що за таке? Не кажіть, що увесь так родить. Та ніфіга не повно. Воно ніяк почати не може. Що за баг? Чого комбайн сам починає їхати? Їх. Ну, нормально, але таке. Ні, ну дядя, ну ти що, давай, давай, не роби щось. По-людськи. Ну це жесть. Ні, дивіться, насипає вообще жорстко ОВС. Чітко, нарешті. Оце правильно, це респект. ОВС в об'ємі. Да, по вазі може ні. Но в об'ємі він буде самий найврожайніший. І тут сипає, ай-яй-яй, як сипає. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім пока.